дитині з порушеннями і здоровій дитині є, звичайно, уповільнення. І неспроста дитина в спеціальній освіті для того, щоб оволодіти навичками базової середньої освіти, виходить із закладу освіти після 9 класу, а якщо дитина навчається у спеціальній школі, після 10 він отримує документ про базову середню освіту. Потім вони вирівнюються. Потім немає різниці. Да, потім. Але ось тут на початку, бо чому дуже, дуже повільно у них розвивається пам'ять. Дуже повільно. Да? Я просто була таким, уже все, отчаяння, думаю, ну Боже, ну не можу навчити і все. Ось не можу і все. А потрібен пласт наложити це. І потім к 2 класу, а воно тобі видає, а то, Боже, відправив на канікули ці літні довготривалі. Батюшки прийшли 1 вересня, я не знаю, з чого починати. І якщо б, знаєте, ото навчав інший вчитель, сказала б, ах ти, Боже мій, та вона ж нічого з ними не робила. Чисті листи, ось чисті, все. Волі, щоб розвинути пам'ять, голодом тільки можна було взяти. Що ти їв на сніданок, коли обід вже наступає? І що ти будеш їсти? Що їв на сніданок? Він мені каже, Володічка, забув. Я йому говорю, ну йди, Володічка, вспомніш, і тоді буде тобі обід. А до я й зараз забуваю. Не згадаєш, що ти їв на сніданок, обіда не буде. І тому я була нерідна мати. Ось. А потім нарешті він мені каже, я, мабуть, теж піду у вчителі і стану директором, бо до цього він мені казав, щоб я у школу та ніколи. А зараз зростає, да, вже йому 20 років, зараз він в Німеччині навчається на курсах, йому запропонували там роботу, саме проводити курси, бо він дає там дуже гарний результат сам в навчанні, да, німецькою мовою. І йому вже на сьогоднішній час сказали, що якщо ти отримаєш сертифікат B1, ми тебе працевлаштовуємо прямо тут на курсах. І змінилися погляди, і він сказав,